version of Ukrainian happy birthday, okay? Yes. And after this affair, you guys English-speaking friends, you have to learn Ukrainian. That's all there is to it. Otherwise, you always have to wait for my translation, which isn't always very good or forthcoming sometimes, okay? So, all right. Now our Father Petro will say the blessing for the food, and then after that we all go to the buffet, okay? From one of my friends. Oce Petro. Okay. Oce Petro. Yeah. That's Petro. Oh, he wants to say the blessing in front of the. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам знесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо дружникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, йду на пітки рабам Твоїм, благослови Пана Юрія, благослови всіх присутніх. Бо ти святий все освящий завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Смачного всім. The hungriest person in the world. Yeah. You start it off. Happy birthday to you.
One more. Yeah. And two more. Bagnone, two more. Шановні ювіляри, шановні пані і панове, сьогодні день ювілею нашого відомого композитора, відомого музиканта, професора. Мені пригадується день, коли ми вперше зустрілися. Це було 20 років тому, в 91-му році. Він зараз повний енергії і присутній таке здоров'я. А тоді він був молодим, юридичним віноком. І нам було дуже приємно з ним спілкуватися, тому що ми з ним однієї спеціальності. Я вночасно працював директором медичної школи, мені дуже цікаво було, як це процвітає музична освіта в Америці. Я дуже багато в нього консультувався. Я був у нього на уроці, він продемонстрував дуже високий рівень роботи з своєю ученицею. І після того він нам багато допоміг. Ми створили свою музичну школу, теж консультувався. Отож, я вітаю вас з ювілеєм вашим, бажаю вам всього найкращого і доручаю слово до своїй жінці, вона вам прочитає невеличку віршика, якого ми з нею разом склали. Так, а ну держи, у мене дуже коротко, будь ласка, послухайте, ну але я насамперед, пане Юрію. Шановний пане Юрію, у вас сьогодні славне свято, і дуже хочу ми в цей час, як земляка, свого вітати з 80-річчям вас. Шаную щиро, друзі, вас, бо знають всі, що повсякчас в житті вас правило було робити людям лише добро. Запас ваш творчий не погас, студентів маєте до нині. І енциклопедії про вас читають на Тернопільщині. Людське майбутнє в руках Божих. Лише він, творець, міняє світ. Ми обіцяємо, якщо зможемо, прийти, як буде вам 100 літ. Так, я вас просто хочу привітати так. 100 літ, 100 років. Чекай. Корочка рява. Другий клас говорить.